Добрий день, на годиннику 13:30, і ми розпочинаємо обідній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І до новин. Сьогодні, 28 вересня, за рішенням 39-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО, у всьому світі відзначають 100-річчя від дня народження українського педагога Василя Сухомлинського. Які заходи з нагоди річниці підготували миколаївські гімназисти? Далі у сюжеті. Ходімо до школи, сказав загадковим голосом учитель і попрямував у сад. Так, наша школа буде тут, під блакитним небом, на зеленій травичці, під гіллястою грушею. Незвичайна школа, незвичайний вчитель. Ми ретельно готувалися до цієї радіогазети, тому що Василь Олександрович, він зробив багато робіт, які допомогли зараз вчителям працювати в педагогічному напрямку сьогодення. Вчитель повинен знайти підхід до дитини. Він не повинен її постійно критикувати. Він має бути для неї, для нього другом в першу чергу. Річницю з дня народження Василя Сухомлинського у першій українській гімназії розпочали святкувати з понеділка. Тематичні радіогазети та стінівки, конкурс ілюстрацій і святкові уроки готували вчителі та учні, які вивчають основи педагогіки в школі. З першого року заснування закладу ми ввели такий предмет, як основи педагогіки, який діє за авторською програмою вчителя нашої гімназії, вчителя-методиста Галини Іполітівни Бережної. І сьогодні ми відзначаємо день народження славетного нашого видатного українського педагога, гуманіста Василя Олександровича Сухомлинського. Для всіх дітей і вчительського колективу був незвичним. Тому що цілий тиждень діти знайшли собі таку справу до душі, яку виконували креативно, виконували із зацікавленістю. На першому уроці старшокласники читають для молодших казку Василя Сухомлинського «Хризантема й цибулина». Рожевим світом і милувалися своєю красою, і квіти шепотіли, які ми красиві. А поруч із хризантемою росла цибулина, ну, звичайнісінька цибулина. Завдання ж малечі – намалювати ілюстрацію. Давайте сонце. Ми малюємо малюнок, який відповідає цій казці, бо тут жінка тримає цибулю та малюється хризантема. Ми малюємо ще будинок, бо в казці теж про нього говорять. Ми вважаємо, що ця казка говорить про те, що якщо про двох людей кажуть одне і те ж, то не можна ревнувати з інших людей. Ми намалювали момент, коли дівчина заходить до саду та бачить цибулю та хризантему. Потрібно судити не за його красою, а за його дії і вчинки. Заняття продовжили за вченням Василя Сухомлинського на вулиці із руханками та конкурсами. Ягоди, дерева, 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 ягоди, дерева. Сьогодні нова українська школа дуже актуально використовує педагогічні ідеї Василя Олександровича Сухомлинського, тому що в центрі його педагогічної системи стоїть дитина, дитиноцентризм. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві фінішував 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти. Літо-2018», організований адміністрацією Заводського району. Члени журі оцінювали оригінальність експозицій, практичність та доцільність створення квіткових садків у міських умовах.
У рамках конкурсу містяни змагались у 5 категоріях – квіти біля будинку, квіти на балконі, підприємство сад, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Перше місце серед підприємств вибороло товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський завод залізобетонних виробів». Тут на території розташована алея ялинок, фруктовий сад, виноградник, зелені газони, перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих предприятий, в Заводському районі, ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні ялини. Це прикрашає наше життя. Серед шкіл перемогла Миколаївська загальноосвітня школа-інтернат номер 3, а найквітучішим дитячим садком члени журі визнали дошкільний навчальний заклад номер 48 «Ластівка». 82 тонни вторинної сировини за 3 роки. Учасники програми роздільного збору сміття у загальноосвітніх закладах презентували результати своєї роботи та відкрили 70 шкільних екопатрулів. Складуємо пакети від соку. Його потрібно правильно скласти, тому тут є інструкція по правилу складання. Семикласниця Анастасія Кужільна розповідає про принцип роздільного збору сміття у своїй школі. Я теж за те, щоб збирати сміття у такі контейнери, тому що це допоможе нашій екології. Люди стануть, у них буде більше здоров'я, більше сил. Природі це теж потрібно, рослинам. У загальноосвітній школі номер 53 окремо збирають 3 фракції сміття – тетрапак, папір та пластик. На базі нашої школи розміщені контейнери в 4 містах, в блоках нашої школи. На базі нашої школи розташовані контейнери у 4 місцях, у блоках молодшої школи. Сформована група із учнів самоврядування, які розповідають дітям, як правильно збирати, як правильно сортувати, куди приносити і як впроваджувати це у домашніх умовах. І дітки поступово привчаються, приносять. І постійно дітки приучаються, приносять. Загальноосвітня школа номер 53 – один із 70 навчальних закладів Миколаївщини, де практикують роздільний збір сміття. Цей екологічний проєкт триває 3-й рік, і в місті Миколаєві вже всі школи сортують відходи. Взагалі за період проєкту було зібрано понад 82 тонни вторинної сировини. Вже про це сьогодні трохи говорили, скільки ми дерев завдяки цьому зберегли. І також ще одним з результатів є те, що скільки учнів ми об'єднали. Об'єднали 17 500 учнів. Ми розпочали цей проєкт у 2016 році і мали приблизно 100 контейнерів всього на 4 школи. Зараз ми вже маємо 797 контейнерів. З нагоди річниці екологічної ініціативи організатори проєкту зібрали представників зі всіх навчальних закладів міста та оголосили плани на майбутнє. Серед них і організація 70 учнівських екопатрулів на базах миколаївських шкіл. Ми сподіваємося, що члени екопатрулів будуть проводити дуже гарні заходи, дуже корисні заходи у кожній з наших шкіл. Це будуть, починаючи з екопоказів різноманітних фільмів, там, наприклад, еколекції, ну і, звичайно, можна сказати, такого невеличкого патрулювання, роз'яснення серед учнів школи, як саме треба сортувати. Серед учасників зборів є вже ті, хто записався до екопатруля. Так, я хотів би стати патрульним. Тому що я вважаю, що це дуже серйозна справа, оскільки ми збираємо, розсортуємо мусор, який потім можна переработати і використовувати заново. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І коротко про новини спорту. Баскетбольний клуб «Миколаїв» разом із спортивним клубом «Прометей» з міста Кам'янське з 28 по 30 вересня проведуть у Миколаєві баскетбольний турнір – турнір єдності. Міжнародне представництво забезпечить баскетбольний клуб «Батумі-2010» з Грузії і клуб «Цмокі» з Мінську, Білорусь. Сьогодні, 28 вересня, відбудуться перші зустрічі. Зіграє «Батумі-2010» із баскетбольним клубом «Цмокі» Мінськ. Та миколаївці вийдуть проти спортивного клубу «Прометей». Це були всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Приємного вам дня!